Сирени тут не працюють. Біжать в укриття тоді, коли чують гул ракети або вибух. Саме так рятуються від ворожих снарядів у селищі Степногірськ, за 5 кілометрів від лінії фронту. Місцева жителька Наталя Лосєва каже, окупанти гатять з артилерії та мінометів. Часом залітає і ворожа авіація. Залітає, ну, люди ховаються куди можуть, по звуках вже чують, хто в підвалах до себе, хто в коридори вискакує. Ну, вже навчилися. Скажіть, коли найстрашніше? Вночі? Вночі. У день ми якось гуртом вже, а вночі кожен окремо. Тому передзвонюємося, запитуємо, як ти живий, не живий, чим допомогти. Всі збігаються, у нас ж бувають і вогнепальні снаряди, бо тушимо бувають. До повномасштабної війни Наталя Лосєва працювала музичним керівником дитсадка. Нині волонтерить. Передає допомогу і в село Кам'янське, котре в 3 кілометрах від Степногірська, розповідає жінка. Вони до нас приїжджають, перегружають і везуть, бо зараз не можна туди доїхати. Тому, коли в них є час, вони приїжджають, перегружають собі і везуть. А це пані Ніна. Жінка працює в одному з медзакладів Запоріжжя. Втім, полишати рідне селище не планує. Я не люблю місто. Я дама сільська. Я тут прожила 45 років. Я строїла цей посілок. Мені було 19 років, коли я сюди приїхала. Тут все моє. Тут родилися мої діти. Тут я вийшла заміж, тут я працювала все время. Попри постійні обстріли, каже пані Ніна, Степногірськ живе. Тут працює амбулаторія, магазини з перебоями електропостачання. У нас є лікар, вона що може робити, привозить ліки, людям роздають, кому що треба, від тиску роздають, від болі. Обезболювачі, антибіотики, ну хто що заказує. Привозять гуманітарну допомогу до селища, крім волонтерів, рятувальники. Із Запоріжжя тричі на тиждень везуть хліб. Довозимо людям хліб, воду і всі інші побутові речі, які зараз дуже не вистачає. Це можуть бути і батарейки, і фонарики. Є в частині генератор для того, аби люди змогли прийти підзарядити мобільний телефон. Селище не газифіковане, а централізованого опалення тут немає з 2004 року, каже голова Степногірської громади Ірина Кондратюк. За її словами, електропостачання для жителів Степногірська вкрай важливе. Але ворожі обстріли чи не щодня пошкоджують електромережу. Буквально сьогодні з пів другого ночі не було, да, до ранку. Ну, зараз швидко зробили. Але, на жаль, так не завжди виходить, тому що є такі, якщо високовольтна лінія, є проблеми з відновленням. І десь ми, а це наше опалення, це наше приготування їжі, ну, дуже скрутно. Тому у нас ми майже в кожному підвалі є буржуйки зараз, і люди мають змогу де нагрітися. У Степногірську залишаються жити близько 1000 людей. Більшість з них – літні люди, повідомила Ірина Кондратюк. Додає сили триматися того, що тих вигонять, і в нас настане мирне життя, яке в нас тут було. У нас тут дуже добрі, відзивчиві люди. Карина Галунова, Артем Герасимов. Суспільне новини. Запоріжжя.